У Чернівцях почастішали випадки крадіжок з автомобілів. Правоохоронці кажуть, у період свят автовласники стають менш пильними, а крадії навпаки активізуються. Викрадають техніку, гроші та все, що є в транспортних засобах. Тему продовжують наші кореспонденти. Приїхав на роботу, залишив автівку на вулиці. День 18 січня для потерпілого від крадіїв автовласника був звичайним. Припаркувався на вулиці братів Русників 5, залишив машину і пішов на роботу. Під час роботи проходив повз машини, все було нормально. Замітив співробітник по роботі і зразу ж набрав мене, сказав, що розбите вікно в машині. Я вийшов і тоді вже дізнався, що була скоєна крадіжка. На відео з камер спостереження добре видно, що зловмисників було двоє. Працювали в парі швидко та злагоджено. Крали два ноутбуки. Автівку не відчиняли, просто розбили вікно. Бачили, люди оберталися, ну, хоча могли зробити галас, люди все рівно було людно на вулиці, в одній, другій, звернули більшу увагу. У Головному управлінні Національної поліції України в Чернівецькій області кажуть, факт крадіжки зафіксували, нині проводять слідчі дії. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене статтею 185 Кримінального кодексу України. На даний час проводяться заходи з метою встановлення та затримання особи зловмисника. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо можливого місця знаходження людей, яких ви бачили на відео з камер спостереження, зателефонуйте за номером чергової частини Шевченківського райвідділу поліції 52 20 27. Окрім того, правоохоронці закликають водіїв бути обачними. Не залишати цінних речей та предметів в салоні автомобіля, а в нічний час доби намагатись по можливості залишати автомобілі на охоронюваних стоянках або в гаражних приміщеннях. Також радив би, у кого не обладнаний, обладнати автомобілі системами захисту охорони автомобіля. За статистикою, кількість крадіжок з автомобілів та квартир у період свят збільшується, кажуть правоохоронці. Лише за минулу добу в Чернівцях зафіксували 21 випадок. Найчастіше зловмисники обирають незахищені сигналізаціями транспортні засоби та житло у малолюдних частинах міста. Однак не гребують і тим, що, так би мовити, погано лежить у центрі та спальних районах. Тетяна Микитюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».